гоу» – так називається автомат, що торгує золотими зливками. Його представила ринку. Одна з компаній Об'єднаних Арабських Еміратів банкомат встановили в одному з шикарних готелів Емірату Абу Дабі. It's Gold or Swiss Gold. коли пожильці готелю хочуть обміняти свої активи на щось економічно стабільніше, вони не мусять витрачати свій час на те, щоб іти до банку та купувати зливки. А можуть це зробити просто тут. Комп'ютер, яким обладнаний автомат, відстежує ціни на золото на світовому ринку. Причому зливки в ньому дешевші на відсоток півтора ніж у банках, адже комісійні мінімальні. У них не закладені витрати на оплату транзакцій та зарплату банківських працівників автомат випускає зливки 24 каратного золота вагою півтора та 10 грамів. Крім того, тут можна придбати подарункові золоті монети. Машина працює аналогічно до кавового автомату. Ви вставляєте в нього купюри і отримуєте товар. Вартість золотих зливків та сувенірів в автоматі варіюється від 175 доларів до понад тисячі. Машина дуже популярна серед пожильців готелю.